Я хочу нагадати про те, що перед святом Пасхи ми з вами говорили не одну неділю, читали послідовно книгу Якова. І сьогодні ми завершимо те, що ми не дочитали. Це частина 5 розділу і наш уривок з 13 по 20 вірш. Я пропоную, щоб ми разом прочитали книгу апостола Якова, 5 розділ з 13 по 20 вірш. Як хтось між вами страждає, нехай молиться. Як хтось радіє, нехай співає псалми. Як хтось між вами хворіє, нехай покличе пресвітерів церкви, і хай помоляться над ним, намастивши його олією в ім'я Господнє. І молитва віри спасе хворого, і Господь підійме його, а коли він учинив гріхи, вони йому будуть прощені. Тому визнавайте один перед одним гріхи, моліться один за одного, щоб зцілитися. Бо має велику силу ревна молитва праведного. Ілля був людиною з подібними до нас нахилами, та помолився молитвою, аби не було дощу, й дощу не було на землі 3 роки і 6 місяців. І він помолився знову, і небо дало дощ, а земля зростила свій урожай. Брати мої, коли хто із вас відхилиться від правди, а його хтось наверне, то нехай знає, що той, хто навернув грішника з його облудної дороги, спасе свою душу від смерті і покриє безліч гріхів. Дорогі друзі, в цьому уривку 7 разів Яків говорить про молитву. Про молитву. Як часто ви молитесь? Чи просто по традиції, чи коли припекло, прижало, болить, хвилюємося, боїмося? В яких обставинах ви молитесь? Задайте собі це питання і подумайте, як часто ви відчуваєте потребу в молитві. Тут ми говориться про певні труднощі, але велика проблема багатьох віруючих в тому, що ми мало використовуємо молитву. Ми мало користуємось молитвою, яка є і зброєю, і захистом. Молитва. І ось ми читаємо, якщо хто з вас страждає, що потрібно робити? Молитись. Якщо страждаєш, молися. Коли нам погано, що треба робити? Молитися. Якщо ти переживаєш труднощі, проблеми, молись. Ну, в народі сказано, як тривога, так до Бога. Звісно, людям природніше, схильніше йти до Бога, коли я не можу впливати на ту чи іншу ситуацію. Проте, ви знаєте, я пам'ятаю, коли важкохвора була моя мама, я був в лікарні, і не всі ті, хто там були, як тривога в їхньому житті, вони до Бога. Вони кажуть, якби Бог був, мене б тут не було. Є й така реакція, коли в людей навпаки, вони жорстокі стають до Бога і кажуть, нема Бога. Проте в більшості люди схильні. І пише про це і говорить, каже, що страдаючи плоттю перестає грішити. Тому інколи Бог застосовує це до нас, тому щоб це впливало на нас. Також ми читаємо, хто радіє, хай співає. Завжди наше життя повне контрастів. І тут на першому служінні от брат Андрій запитав, підніміть руку, кому важко були такі люди, підніміть руку, кому легко і такі були. Комусь зараз легко, а комусь важко. Наше життя повне контрасти. Вчора мені було хорошо, а сьогодні вже погано. Тому, коли добре, каже, хай співає. Знаєте, духовна людина, той, хто знає Бога і живе дійсно Дух Святий в серці, людина віруюча. Якщо вона живе з Богом, навіть коли добре, вона теж молиться. Ми схильні забувати про Бога, коли добре. Коли в мене нічого не болить, коли в мене життя прекрасне. Но християнина життя прекрасне через те, що є в ньому Бог.
християнина життя прекрасне, бо його наповнив своєю присутністю Господь, Духом Святим. І тому, коли радіє, ми поклоняємося, ми дякуємо, ми прославляємо Бога. Подивіться на життя Давида. Він теж падав, він підводився. Різні моменти були. Проте Давид славив Господа. Більшість псалмів в книзі Псалтир, які написані саме Давидом. Також ми молимося, коли переживаємо біль, коли переживаємо страждання. І ми в цьому уривку теж прочитали, про це пише Яків. Отут він пише, що коли хто хворіє з вас, хай призве пресвітерів, і хай вони помоляться і помастять оливою, тобто є спеціальна така молитва над хворим. І ви знаєте, що тут вживається слово, яке вживалося в кількох історіях в Євангелії. Про Лазаря історія і про хворого біля купальні Віфезда. Тобто говориться про важко хворого. І якщо людина вірить, і там написано, і по вірі того, хто просить, Бог дає відповідь. Дуже важливо, щоб той, хто навіть попросив в критичній ситуації, може при сильній хворобі, щоб прийшли служителі, помолились, поклавши руки, намастивши оливою, потрібна віра, бо без віри не буде результату. Говорячи про хвороби, потрібно сказати, що є три види хвороби, які ми бачимо. Перша – хвороба на смерть. Перша Євангелія від Іоанна, 11 розділ, 4 вірш, перша частинка. Але Ісус, почувши це, сказав, ця хвороба не на смерть. Тобто, бувають хвороби, через які Бог забирає у вічність. Я думаю, кожен з нас має приклади, і я скажу колись у свій час, 12 років назад, моя мама відійшла у вічність, будучи глибоко віруючою людиною, ми молились. Був час, коли хвороба залишила її, був час, коли хвороба повернулась. Від кого це залежало? Не від нас, від Бога залежало. І прийшов час, коли Господь забрав її до себе. Але був випадок, коли Ісус каже навпаки. Згадайте Єзекію, коли прийшов пророк і каже, ти захворів і ти помреш від цієї хвороби. Так каже Бог. Написано, він обернувся до стіни і гірко плакав. Просив Бога, щоб Бог продовжив життя. Бог продовжив життя на 15 років, а він відійшов від Бога за ці 15 років. Як не дивно. Все-таки Божий план був кращий. Це не значить, що нам не треба молитись. Треба молитись у будь-якому випадку. І треба просити, щоб жити. А все буває. Попросив, Бог помилував, Бог продовжив, а він нагрішив багато за той період життя. Але знову ж таки, ця ілюстрація, що прийшов пророк і каже, хвороба, від якої ти помреш. Друге, хвороба до виховання. Кожен раз, коли в нас вечеря Господня, ми згадуємо один уривок, який говорить про те, що Бог виховує нас. 1 Коринфянам, 11 розділ, 29-30 вірш. Бо хто їсть і п'є недостойно, то їсть і п'є осудження собі, не роздумуючи про тіло Господнє. Через це багато між вами немічних і хворих, і чимало вмирає. Тут говориться про те, коли людина живе в гріху, робить гріх, робить вигляд, ніби все нормально, бере участь в вечері Господній. Бог, бажаючи, щоб людина виправилась, починає впливати таким методом на здоров'я людини. Не можна кожну хворобу до цього приписувати. Але таке є. Каже, якби ми судили самі себе, то Бог не судив би нас. Але каже, оскільки ми цього не робимо, через це хтось немічний і хтось хворіє, а хтось навіть помирає. Щоб, може, хоч в таких важких обставинах людина покаялась. Третє. Ще ми знаходимо в 89-му псалмі про те, що в житті ми працюємо і хворіємо, да? Ібо проходять бистрим і літім. Лучшая пора наших років. Труд і болезнь. Праця і хвороба супроводжують все наше життя. Пам'ятаєте, ще перших людей Бог поселив,
в Едемському саду і дав їм роботу. Працювати в саду. По-російськи, возділювати цей сад. Працювати на ньому. Бог виховує нас, смиряє нас через хвороби і через працю. І третя хвороба для слави Божої. І ось тут ми читаємо Іоанна 11, розділ 4 вірш. Але Ісус, почувши це, сказав, ця хвороба не на смерть, а на славу Божу, щоб Син Божий прославився через неї. Брати і сестри, як часто і серед нас є багато свідчень, чудових свідчень, коли люди хворіли, молились, і Бог зцілив, і Бог дав відповідь, і через це прославилось ім'я Господнє. Я впевнений, що і серед нас є люди, хто просив і отримав відповідь. Да, не кожен раз, але є багато людей, які пережили чудо зцілення, через що прославився Господь. Це є важливо для розуміння. Звичайно, ми віримо, що чудеса можуть і сьогодні відбуватись, бо Бог не змінився. Ісус Христос вчора, сьогодні і повіки той же. Якщо Він той же, Він може це робити сьогодні чи ні? Звісно, може. Може. І ми віримо в це, і ми переконані в цьому. Бог зцілює, але не завжди. Важливо пам'ятати, що лікар не пастор, а Господь. От там, де ми прочитали, хто хворий, хай покличе пресвітерів, хай помоляться, і хай помастять оливою, і якщо є віра в хворого, він одужає. Проте є моменти, коли є Божа воля або нема Божої волі на зцілення. Тому ми кажемо, ми віримо, що Бог може зцілити, але на те є Його воля. Тому ми можемо сказати, Бог зцілює і надприроднім способом, і Бог зцілює і природнім способом. Ну, тобто ж, коли чудо стається, і коли, можливо, ми звертаємося і до лікарів, і Бог теж працює. Наприклад, Колосянам 4,14 Лука пише про себе, що каже, ну, підписується, хто там писав, каже, такий брат був, такий, да, і я, Лука, лікар. Він був лікарем. І він, коли став християнином, він не перестав бути лікарем. Він був лікарем. Треба до лікарів звертатись? Звичайно, треба, і це нормально. І Бог працює через лікарів також. Але чи треба молитися до Бога, щоб Він, як головний лікар, як наш Творець, в першу чергу, не в останню чергу, коли лікарі кажуть, не можемо, а в першу чергу треба звертатись до Господа, в якого в руках наше життя. 1 Тимофія, 5 розділ, 23 вірш, ми читаємо такі слова. Коли пише до Тимофія, до молодого пастора і свого помічника, апостол Павло згадує про його хворобу. І каже, але вживай трохи вина задля свого шлунка і своїх частих захворювань. Тобто в нього були часті захворювання. В мене питання, а Павло що, не міг свого працівника зцілити? Міг. Когось зціляв, а когось не міг. Тому що на це є Божа воля. Десь ми звертаємося до лікарів, а десь кажемо, от того там не їж, або те вживай навпаки, тому що ти хворієш. Я не думаю, що Тимофій, як духовний працівник, не молився до Бога за своє здоров'я. Звісно, я думаю, молився. Проте ми бачимо, він радить йому, каже, із-за частих твоїх недугів. Тому не завжди є Божа воля на зцілення. Це теж потрібно пам'ятати. І цей приклад із Тимофієм, він підтверджує теж. Також ми бачимо 2 Тимофія 4,20. Ми читаємо тут про те, що каже апостол Павло теж в другому листі до Тимофія. Каже, а Трохима я зоставив хворим у Меліті. Меліт – це острів. Тобто це ще один працівник, каже, я його не зміг з собою взяти, тому що він хворий, я його залишив хворим. Значить, не міг. Бачите, були обставини, десь коли навіть ті, хто іншим допомагали,
Але не було Божої волі на зцілення. Тому не потрібно розчаровуватись. Бог є, Бог знає ті питання, на які ми не знаємо відповіді. Чому той хворіє, той зцілився? Чому не всі зцілюються? Чому ми молимося і щиро, і з вірою, а Бог не кожного зцілює? Є Божа воля. Божа воля. 2 Коринфянам 12:7. Там написано про апостол Павло про себе говорить. Каже, мені дано колючку в тіло, по-російськи жало в плоть, щоб я не гордився. І він говорив якраз про своє здоров'я. Як ми бачимо по інших листах, навіть видно, що Павла були з очима, з зором проблеми. І він сам навіть листи не писав, він їх диктував, а хтось сидів писав. Питання не... Павло молився? Да, там написано, молився і раз, і два. Але Бог сказав, досить. Ми не можемо вимагати фізичного зцілення. Іван від Матвія, 7 розділ, 7 вірш. Просіть, і дано буде вам. Не вимагайте, а просіть. Просіть. Це наше право? Да. Ми можемо просити. З вірою Господь готовий відповідати. Але потрібно просити. Филип'янам 2 розділ, 27 вірш, ще згадаю про Епафродіта. Це ще один працівник на Ниві Божій, який працював з апостолом Павлом. І він каже, він захворів, 2 розділ, 26-27 вірш, бо він захворів і був при смерті. Але Бог помилував його і дав зцілення. Бог помилував, дав зцілення, хоча він майже помер, при смерті був. Це все ми читаємо приклади Божих працівників. І ми можемо сказати, якщо ми не можемо зцілитися, то це не значить, що мало віри. Якщо я прошу і не отримав того, що бажаного, да, результат, наприклад, я хворію, мої близькі, дитина, там, моя сім'я. Ми хвилюємося, чи хтось в церкві. Кажуть, помоліться, ми молимося. Якщо ми не отримаємо, це не значить, що ми неправильно просимо, чи немає віри, не обов'язково. Просто на все є Божа воля. Нам потрібно смирятись перед Богом. Потрібно, звичайно, шукати відповідь на питання, чи правильно ми живемо перед Богом. Але хай Господь допоможе, щоб ми ніколи не розчарувались. Щоб ми ніколи не опускали руки молитви, щоб ми при потребі просили церкву, служителів, но завжди моліться, завжди просіть під духовні підтримки, це має велике значення. Наше життя супроводжується завжди якимись труднощами, зокрема і хворобами. І це цікавить людей, сьогодні соціальні мережі наповнені проханнями, рекламою для того, щоб пожертвувати на лікування, підтримати когось. І ми бачимо, наскільки це гостра потреба і проблема. Чи вона оминає всіх віруючих? Ні, звичайно. Вона не оминає всіх віруючих. І сьогодні перед нами уривок, який ми читаємо, який теж говорить трішки і про на цю тематику. Тому, оскільки це частина нашого життя, ми не можемо оминати ці теми. Нам потрібно розуміти правильно. Нам потрібно не розчаровуватись, а бути міцно переконаним у всемогутності Божій. І останнє, про що нам варто було б молитись. 19-20 вірш. Брати мої, коли хтось із вас відхилиться від правди, а його хтось наверне, то нехай знає, що той, хто навернув грішника з його облудної дороги, спасе свою душу від смерті і покриє безліч гріхів. Моліться завжди за тих, хто заблудився, за тих, хто десь відійшов, за тих, хто загубився. І той, хто поміг комусь руку подати і витягнути назад, це велика перемога. Хай Господь допоможе, щоб ми і за таких людей молилися, якщо знаємо таких. Хай Господь благословить кожного з вас, брати і сестри, щоб ми розуміли, звичайно, здоров'я – це добре, але ви знаєте, що в свій час ми все рівно залишимо цю землю і підемо куди? У вічність. Дбайте і про фізичне здоров'я, але саме перше – про духовне здоров'я. Тому що якщо я міцний, здоровий фізично, але загину навічно.
бо не дбав про свою душу, то я втратив все. Ні в якому разі я не закликаю, щоб ми не дбали про своє здоров'я. Це храм, наше тіло, храм Божий, і нам потрібно дбати про нього і старатися. Ми хочемо, і Бог заклав у нас бажання жити, бажання, щоб ми здолали різні хвороби і труднощі. Проте, пам'ятайте, нам потрібно і духовне здоров'я, і фізичне. І хай Господь допоможе в цьому нам. Господь сильний, Він з нами. Надійтесь на Нього і будьте з Ним. Амінь.